Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне підписуйтесь на канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. У Польщі думають про спорудження паркану на кордоні з Калінінградською областю РФ, такого ж як на білоруському кордоні через побоювання, що РФ може вдатися до гібридної атаки з використанням мігрантів з бідних країн як режим Лукашенка влітку восени двадцять року. Як повідомляє Ріутерс про це, сказав генеральний секретар правлячої партії право і справедливість Соболевський. За його словами, Польща розмірковує над спорудженням паркану і заявляє сигнал про. Те, що ризик штучної міграційної кризи реалізується вже за кілька тижнів, оскільки у російських змі з'явилися повідомлення, що в Калінінград почнуть літати рейси з близького сходу та Азії для розвитку туризму. Зазначимо новини про відкриття неба Калінінграда для іноземних компаній, з'явилися ще в кінці вересня. Ми маємо реагувати на це. На польському білоруському кордоні цю проблему ще доводилося вирішувати. З огляду на відкриття Калінінградської області для рейсів з Туреччини, Сирії та Білорусі, це може статися вже найближчими тижнями, зазначив Соболєвський. Він сказав також, що на кордоні кордоні з Білоруссю помічають дедалі більші групи мігрантів. Як повідомлялося, на початку жовтня Польща остаточно завершила будівництво по аркану на кордоні з Білоруссю. Його довжина близько 187 кілометрів, висота 5,5 метра. Уповноважений уряду Польщі з питань безпеки інформаційного простору Жарен у суботу повідомив про завершення будівництва стіни на кордоні з Білоруссю. Польща завершила будівництво західного бар'єру на кордоні з Білоруссю. Нелегальний в'їзд до Польщі тепер неможливий. Польський кордон сьогодні є найбільшим захищеним у Європі. Пасав Жарин у Твіттер. на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.